як русин, хочемо просто показати Україні приклад. І бачимо, що реально через міжнародні інститути то хоч чуть-чуть діє, бо українці нині зависимі від тих же самих європейців, тих же самих Штатів. А в Штатах як-не-як права людей, хоч і у Європі соблюдаються. Права нацменшин то є на першому рівні практично, вони наоборот всі народи гордяться. Чим найбільше народу на їхній території живе і чим мирно живуть, то є прояв демократії, яку нині всі презентують у світі. Люди мають право самі вибирати свою національність, як вони себе чувствують. А що ж у нас не вибор, у нас є відповідальність перед нашими предками. Ми зобов'язані зберігати, бо видимо, що нас хочуть згубити з цього світу, вони хочуть нас перетворити в українців. Не те, що ми не любимо Україну, але ми хочемо їм казати: люди добрі, ви наших предків перекреслюєте. Як перекреслила колись комуністична власть, ти вичеркнула, де у мого діда у графі національний стоїть прочерк. Що ви робите? Ви повторяєте ті самі ошибки, ті самі. Ми хочемо їх навчити, так не може, признайте. Жийте з нами в гармонії, поніманні, ми з вами будемо так само. Ми будемо допомагати вам у всьому розвиватися, бо ми є часть нинішньої України. Так само, як і навіть у Чехії. Ми ж ніколи в житті в поганому руслі Україну ніде не виставляємо. Наоборот, ми допомагаємо українцям, людям і в Чехії реалізувати себе, заробити гроші, принести своїм дітям, принести своїм батькам, вижити на тій ситуації, яка нині склалася в Україні. Ми б хотіли жити у розвитому державі, ми б хотіли гордитися і українським паспортом, але вони мусять це навчити уважати нас, наш народ, нашу національність, наш язик, нашу культуру. Мусять це змирити з тим, що їм та територія прийшла із народом, а не без.